Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Tak, cesmačná kartopľa. Áno, toto sú chutné zemiaky. Vony nejedieť apelsíny na večeru. Oni nejedia... Vony. Ne. Jedeť. Pomaranče. Апельсини. На вечеру. На вечерю. Він не дуже любить банани. Он не вельми ма рад банани. Я не дуже люблю апельсини. Не мам вельми рад помаранче. Є. Не. Дуже. Люблю апельсини. Це свіжа сметана. Є то черства сметана? Скільки коштують ці апельсини? Колко стоять є то помаранче? Скільки коштують ці апельсини? Чиї це банани? Чиї су то банани? Чиї су то яблока? Чиї? Це яблука. Тото су моє яблука. Це моє яблука. Не мам вельми рад банани. Я не дуже люблю банани. Не, ми не їмо яблука. На обед. Ні, ми не їмо яблука на обід. Їш яблука? Ти їси яблука. Перфектно, на 100%.